перевернешь. Цей закритий, хай відкриває. Сейчас відкриємо. Ну нема, хто приїздить. Виходить координати. Ну, ми започаткували таку річ, як огляд транспортних засобів. І всі, хто подається на конкурс, ми попередньо хочемо оглянути їхні транспортні засоби. Це, в принципі, ми проводимо такий зовнішній огляд, подивитися, чи дійсно існують такі транспортні засоби, адже ви знаєте, які у нас нюанси були з міліцією коли, що техогляд приходить на машини, яких навіть немає в природі. Клеїте інформацію? Клеїмо. Сьогодні ми подивилися деякі автобуси і вже видно були деякі недоліки. Так? Тобто інформації про перевізника немає, мало би бути, чи обов'язково повинно. Витяг має бути всюди, справи і законі. Це все має бути. Тому на такі нюанси ми звертаємо увагу завжди. От, і просимо, щоб це все було виконано. Ще ніколи не було такого, що на всі маршрути хтось подався. Тому що це бажання перевізника. Сьогодні немає державних структур, державних АТП, які ми можемо зобов'язати піти туди, де хтось не пішов. Як ви цю проблему вирішуєте? Переговорами. Домовляєте перевізників, все-таки виходите так, на цей маршрут? Так. Наразі, що ми зробили по цьому конкурсу, ми доєднали до всіх маршрутів, які є вигідні, ми додали до них всі невигідні маршрути. Включили їх в лот, в один лот. Тобто, якщо це є Володимир Ковель, це є прибутковий, хороший маршрут, то ми до нього додали такі маршрути, які заїжджають в глухі села по один, по два. Ну, це, звичайно, визиває спротив, але в інакшому випадку такого, як закрити? Інакше ми не закриємо ці неприбуткові маршрути. Заднього нема. Що робите? Що ви перевіряєте? Технічний стан транспортних засобів. Стан шин, зовнішні, внутрішні світлові прибори, вогнегасники, наявність вогнегасників, візуальні інформації, візуальний огляд автобуса, скло. Бо пасажири кажуть, що водій хамовить, а водій каже, що... Пасажир заходить і питається, дивлячись по посвідченню, якщо він заходить. Сам Оксана більше за посвідчення. Так, йому кажуть, придивіть, будь ласка, посвідчення, він ще... От у кого, головне, а водій має обов'язок, щоб придивив посвідчення і має оглянути, чи воно дійсно, чи дійсно так, ким підписано. І тоді, а пасажир, а чого я маю вам давати посвідчення? Пасажири, як то кажуть, навіть 2 гривні не хочуть заплатити в касу, щоб нормально, як то кажуть, поїхати. Газ. Нема смисла їздити на газі, не вистачає на заправку. Так, стосовно, як то кажуть, дизелю, то дизель зараз впав в ціні, а газ наразі не падає, того що... Метан. Що 27 кубів по 13,80, а зараз, як то кажуть, можна дизеля поставити, але дизель, як то кажуть, коштує 4 тисячі доларів, то якщо його поставиш, то за 5 років вони не відіб'єш. Автобуса можна купити. Да. Те саме, що автобус і те саме, що є дизель. То ви в збиток собі їздите чи перевізнику? Так. Собі. Ноль зараз автобус їздить. Не собі, не заробітку, так. На заправку не набираємо. А дорога як? О, дорога щастя. Бетонка.